3 серпня на сайті електронних петицій України з'явилося звернення до президента з проханням присвоїти звання Героя України не людині, а закладу – Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Під час бойових дій на сході України клініка проявила себе справді героїчно. Найважчі поранені з 2014 року прибувають саме до Дніпра, незалежно від місця прописки і фактичного проживання пацієнта. За три роки колектив лікарні згадав і заново вивчив військову хірургію і повернув до життя кілька тисяч поранених. Так сталося, що ініціатором петиції виступив я. І маю вам сказати, процедура вийшла непроста. Справа в тому, що закон нашої країни поки що не передбачає присвоєння звання Героя України не особі, а закладу чи установі. Передусім я хотів спонукати до перегляду цього пункту у законодавстві та присвоїти лікарні цю високу нагороду. Електронна петиція буде розглянута у випадку, якщо вона збере 25 тисяч підписів громадян протягом не більше трьох місяців з дня її опублікування. Отже, я як автор ідеї сподіваюся на вашу підтримку. Якщо мечниківцям вдячна вся Україна, то і долучитися до петиції можуть усі громадяни. Розкажіть про це друзям і знайомим. Давайте разом створимо прецедент. Наша держава в стані війни. Ми – прифронтова область. Найбільш тяжкі поранені прибувають саме до лікарні імені Мечникова. І ледь не щодня вони роблять свою справу і рятують ці життя. Це дуже актуальна тема, аби відзначити саме цей колектив від керівника до медичної сестри чи санітарки, які ледь не щодня рятують життя і пересічних громадян, і наших українських вояків, наших героїв,